Вітряна Одеса. За прогнозами гідрометцентру, 21 жовтня в місті очікували поривистий вітер до 15-20 метрів на секунду. Тому паркувати автомобілі під деревами чи електродротами було небезпечно. Врешті-решт небезпечні ситуації все ж сталися. Так, на французькому бульварі впала тополя на автомобіль. Також вдарило чоловіка. Йому надали медичну допомогу, однак госпіталізація не знадобилася. Крім цього, на вулиці Косовській дерево, що впало, заблокувало трамвайний шлях, а на Одарія-3 постраждали відразу декілька припаркованих авто.